Фінансування ковідних госпіталів, передача санаторію Дубки обласній дитячій лікарні та отримання Миколаївським аеропортом вживаної техніки. Такі питання відпрацювали на 8-й позачерговій сесії Миколаївської обласної ради. Цього разу вона проходила в онлайн-форматі. В першу чергу депутати взялися за перерозподіл коштів з обласного бюджету на боротьбу з COVID-19. На потребу лікарень Миколаївщини направили 4 мільйони гривень. Гроші отримали за рахунок зменшення витрат облради з Миколаївської облрадміністрації та департаменту економічного розвитку. Відтак, мільйон гривень виділили Миколаївському обласному центру лікування інфекційних хвороб, майже 450 тисяч Первомайській районній лікарні та ще низці медзакладів. Котре повернулося до розгляду питання передачі будівлі та майна колишнього санаторію Дубки Миколаївській обласній дитячі клінічні лікарні. На минулій сесії депутати не підтримали це рішення. Головний лікар медзакладу наголошує, що позитивне голосування допоможе укласти договір з НСЗУ та отримати фінансування на реабілітацію дітей. Ці санаторії знаходяться в 10 хвилинах приїзду від обласної дитячої клінічної лікарні. Друге, можливість на коротші сроки розпочати проведення реабілітаційних заходів, що дозволить розвантажити нашу лікарню та організувати реабілітацію дітей з онкопатологією, неврологічними та іншими захворюваннями. Третє, це досвід обласної дитячої клінічної лікарні в контрактуванні з Національною службою здоров'я, що дозволить зняти навантаженість з бюджету області. Шановні депутати, прошу підтримати проєкт рішення. Депутатський корпус таки підтримав передачу санаторію обласній дитячій лікарні. Винесли на голосування і отримання безкоштовної техніки з аеропорту Бориспіль Миколаївським литовищем. На це чекали рік, адже в облраді тоді невірно сформулювали проєкт рішення. Комунальне підприємство «Міжнародний аеропорт Миколаїв» потребує велику кількість даної техніки. І на зимовий період це буде велике подспор'я в обслуговуванні повітряних суден та утримання аеродрому. Свої голоси за передачу безкоштовної техніки Миколаївському аеропорту віддали 50 депутатів. Троє утрималися.